Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз, як завжди у цій порі, новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юля Напуговкіна. І про події четверга дивіться прямо зараз. Проблемна забудова у Дніпрі поблизу будинку 39 на вулиці Шевченка, за словами місцевих, зводитимуть торговельно-розважальний центр. Там вже вирили котлован. Відтак мешканці побоюються, що їхній дім знесуть. Там вже викупили кілька квартир. Люди кажуть, невідомі пропонували їм продати інші оселі. Втім, ціна та умови угоди мешканців аж ніяк не влаштовують. Хто намагається витіснити жителів, Галина Гусак з'ясовувала. Людмилі Кочерженій 85. 50 із них вона живе у цьому будинку. Поруч із ним розпочали будівництво. Відтак жінка боїться, що дім знесуть, а усіх мешканців відселять. Декому із них, каже, вже пропонували продати свої квартири. Втім, людей не влаштовує ціна, яку дають за житло. Тож вимагають, аби їм надали рівноцінні приміщення у цьому ж районі. Або гроші, за які можна купити гідну оселю. По поводу продажі квартир ходять непонятно хто, які люди. І що пропонують. І все це робиться під ковром, розумієте? От, наприклад, продана ця квартира. І що там, ми не знаємо, продані чи ні, там цілий ряд квартир на першому поверсі, де от ці труби загорілися. Ця квартира продана. Окна, ви вже об этом говорили. Ми мерзнем в тому-то плані. І от случається буквально кілька днів тому назад пожар. Тож люди бояться, що тих, хто не погодився продавати свої квартири, просто спалять. Ми боїмося, що нас виселять, просто виселять. Зажгуть і виселять. Вода теж відключена, тому що із-за того, що тут все винесли, вода теж відключена от в цій пристройці. Замерзли труби. Людей виживають, виселяють любими способами для застройки дальнейшей Ермолаевым торгового центра. То есть есть проект, который все видели, он в интернете существует. Вот здесь за забором он заканчивается. Но он готов здесь тоже строить дом, торговый центр, вернее. Никто реконструировать это, естественно, не будет, потому что людей выселяют. Сегодня перед отъездом почитал, что типа под реконструкцию. Но для этого, извините, такими способами, когда отрезают газ, вот, который пожар здесь был и так далее. Так, за останні кілька років у Дніпрі знесли цілі квартали, говорить експерт із забудов Микита Реутов. По опыту того, что произошло на Южной, то есть люди до последнего судились, думали, но выкинули их просто на мороз. Потому я думаю, что там, если с отселением, если люди сами не согласятся на условия, которые предлагает застройщик, то, я думаю, дом просто снесут. И в наших реалиях, когда пишется реконструкция, в основном происходит снос. Южная 9 снесли, 11 снесли, Потаржинского 30 снесут, переулок 5-7 Шевченко снесут. То есть, ну, там, в принципе, снесут все. Будинок 39 на вулиці Шевченка зносити не будуть. На це є відповідні документи та креслення, запевняє Надія Лештва, яка опікується культурною спадщиною Дніпра. Це не є пам'яткою культурної спадщини, але є об'єктом культурної спадщини значної історичної забудови. Згідно ДБН планування та забудова територій державних будівельних норм, значна історична забудова в межах історичних ареалів не передбачена під знесення, заборонена. Сьогодні якраз будуть проходити слухання по цьому кварталу, і там видно на кресленнях, що цей будинок зберігається. Він не йде під знесення, і він є на мапах планувальних обмежень. На громадські слухання, на яких мали обговорити подальшу долю забудов у цьому кварталі, прийшли лише мешканці. Ні архітектори, ні представники забудовника не з'явилися. Відтак збори перенесли. У фірмі «Алеф», яка тут будує, коментувати будь-що відмовились. Запевнили, зводять все законно. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Непрацюючі та занедбані ліфти залишила Кам'янському компанія, що обслуговувала їх у 2020 році. Напередодні нового 2021 року у місті звільнили директорку керуючої організації, і її фахівці призупинили ремонт підйомників. А згодом з'ясувалося, що зо три десятки ліфтів взагалі розкрадені. Як у місті вирішують проблему та коли поновлять роботу обладнання? Дивіться далі у сюжеті. Це одна з багатоповерхівок по вулиці Алтайській у Кам'янському, де напередодні Нового року раптово зупинилися ліфти. Місцеві кажуть, нічого не віщувало біди. Однак останній місяць довелося ходити пішки. Ну, зараз працює, слава Богу.
Тогда не было проблем. Потом отключили, тоже все внезапно, он тоже не ломался, ничего, нигде. Буквально через 2 дні ми узнали, що просто зняли деталі. У міськраді відзначають, обслуговуюча компанія залишила їм 32 розкрадені ліфти. В них був відсутній основний елемент, що рухав підйомник. Компанія, яка на той момент обслужила всі ліфти нашого міста, без предупреждення приостановила свої услуги, перестала виконувати свої обов'язки перед містом. От ви бачите, тут вот блок управління, тобто в 32 ліфтах просто-напросто здесь эти блоки управления отсутствовали. Нині ліфтове господарство міста обслуговує нова організація «Ліфт-сервіс». Там переконують, мають і досвідчених фахівців, і потрібне обладнання. Ми займаємося технічним обслуговуванням, ремонтом, монтажем ліфтов в нашому місті вже більше 20 років. Прийняли на обслуговування 815 ліфтов нашого міста. У нас створена аварійна служба правого берега, лівого берега, працює круглосуточно диспетчера. У профільному департаменті міськради розповідають, вирішили проблему в найкоротші терміни. На конкурсній основі обрали нову керуючу компанію та склали графіки відновлення ліфтів. Підрядники придбали блоки управління для підйомників та перепрограмували їх. По стані на 3 число всі 32 ліфта розворованих, з яких були украдені логічні блоки управління ліфтами, встановлені, і вони знаходяться повністю в робочому стані. У кабінках підйомників є тепер нові телефони диспетчерської служби, тож мешканці можуть звертатися за ними у разі несправності. Яна Стриж, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському аварійна служба проводить роботи і в мікрорайоні Дніпробуд. У багатоповерхівках по вулиці Дніпробудівська 7 та 7А. Мешканці кажуть, місяцями домагалися від управляючої компанії відремонтувати зношені комунікації. Та на прохання жильців ніхто не реагував. Тому на вулиці майже одночасно стався порив тепломережі й водогону. Аварійники міста оперативно усувають проблеми, аби поновити в домівках кам'янчан тепло та воду, а в будинку номер 11 по вулиці Воробйова комунікації вже замінили. Теплопостачання таки відновили. Потрійна автотроща у Дніпрі. На проспекті Слобожанському перед віадуком зіткнулися 3 автівки – Рено, Нісан і Тойота. Як повідомила прес-служба патрульної поліції, Рено зніс огорожу та зачепив автівку, що рухалася поруч. В аварії постраждав 57-річний водій Рено. Його з тяжкою черепно-мозковою травмою доправили до лікарні Мечникова. 31-річну кермувальницю Нісан із забоями грудної клітини та в шоковому стані ушпиталили до 6-ї лікарні. Ось водій 3-ї автівки, що за попередню інформацію і спричинив ДТП, втік з місця пригоди. Однак чоловіка вже затримали патрульні. Всі обставини ранкової ДТП нині з'ясовують. Як пояснюють свідки, ніби транспортний засоб Рено підрізали. В результаті чого він не справився з керуванням, його він ніби чи повернув, чи хотів розвернутися, вискочив на зустрічну полосу. В результаті чого відбулося зіткнення з транспортним засобом під керуванням Григорішиною. На Дніпропетровщині за добу ковід підтвердили в понад 200 мешканців, такі дані обласного лабораторного центру. Завантаженість ліжок у госпітальних базах регіону 24%, а найбільше хворих у Дніпрі, Новомосковську, Кривому Розі та Кам'янському. Подолати корону змогли ще 360 жителів, а в Україні майже за добу одужали майже 10 тисяч людей. Нових випадків зараження – понад 5 тисяч, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Позитивна динаміка, коли одужало більше, ніж захворіло, спостерігається в країні вже понад місяць. Вакцинація від коронавірусу має розпочатися в Україні з 15 лютого, зазначають у МОЗ. Влада планує закуповувати надлишки вакцин у різних країн, однак перш за все готова до співпраці із Європейським Союзом. На цей і наступний рік їх повністю достатньо для того, щоб провакцинувати безкоштовно всіх бажаючих, але в порядку черги. Стосовно тих вакцин, які, очевидно, можуть бути для вакцинування власним рахунком тих осіб, які бажають це зробити, їх буде завозити бізнес, це вже питання такого, бізнесу. Я впевнений, що ринок всі ці речі відрегулює. Стосовно якості вакцин, Україна буде використовувати вакцини, у яких підтверджена ефективність не менше 70%. Тобто в Україні будуть використовуватись і ліцензовуватись лише вакцини 70 і вище відсотків ефективності.
Крім того, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, карантин в Україні продовжать до 30 квітня, і це не кінцевий термін. Проте очільник Кабміну не виключає, що карантинні умови можуть змінюватись. Якщо епідеміологічна ситуація покращуватиметься, то обмеження, відповідно, пом'якшуватимуть. Хвороби нирок виникають через страх, проблеми зі спиною – через апатію. А от онкологія – результат прихованих образ. Так вважають психологи. У Всесвітній день боротьби з раком психологиня Катерина Міллер розповіла, як допомагає своїм пацієнтам долати недугу і запевняє – стрес найбільше позначається на ендокринній системі, змінюється гормональний фон, а відтак усі процеси в організмі людини. Тому медикаментозне лікування варто поєднувати із психологічним, бо якщо людина в стані депресії, каже експертка, лікування пігулками має досить мінімальний ефект. Дуже часто онкобольних, у них дуже такі серйозні якісь конфронтації з близькими, у них є внутрішній конфлікт. Так от задача психолога, звісно, допомогти зі всім цим розібратися і по-новому посмотрети на життя. То, во-первых, треба інструктувати рідних, об'яснити їм, що це за заболівання, який прогноз на излечение и как нужно себя вести для того, чтобы человек чувствовал себя комфортно. И человек, который болеет, также нужно работать и с ним, объяснять, что вам сейчас очень важна поддержка. Бережіть фізичне та душевне здоров'я і будьте до себе самих уважними. У мене це всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opintv.media, а також дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, будьте здоровими, щасливими і на все добре.